каже, щотижня російська армія намагається занурити Україну в стан тотального блокауту. Через енергетичну кризу, спричинену російським вторгненням в Україну, економити змушена і Європа. У цьому відео розберемось, як працює українська енергосистема та як альтернативні джерела енергії можуть врятувати не лише від змін клімату, але й полегшити життя поруч із Росією. З перших годин повномасштабного вторгнення російські війська масовано обстрілюють не лише мирні українські міста і селища, але й намагаються знищити критичні об'єкти енергетики, не кажучи уже про ядерний шантаж на ЧАЕС та ЗАЕС. Але для того, щоб зрозуміти логіку російських ударів, потрібно зрозуміти структуру нашої енергосистеми. Ви, як споживач, отримуєте електрику не лише від найближчої електростанції. Українська об'єднана енергосистема формувалася в 60-80-ті роки як частина енергосистеми Радянського Союзу. І зараз в структурі української енергетики 4 діючі атомні електростанції, на які припадає 55% генерації, 15 теплоелектростанцій та 43 теплоелектроцентралі. На них припадає трохи більше 29% генерації. Переважно саме за рахунок газових та вугільних станцій відбувається балансування в пікові години, коли споживання зростає. Ще є генерація гідроелектростанцій та акумуляторних електростанцій. Вона складає майже 7%. На відновлювані джерела енергії припадає 8%. Всі ці об'єкти генерують велику напругу, яка не може напряму живити інфраструктуру та наші з вами оселі. Тож для цього потрібні підстанції, які перетворюють та перерозподіляють струм. І Росія намагається зробити неможливою не стільки генерацію, як саме доставку електрики з одних регіонів в інші, руйнуючи ці підстанції. А оскільки ми маємо об'єднання на енергосистему, внаслідок ракетного удару по підстанції в Київській області екстрені відключення можуть бути в Дніпрі, Одесі чи Ужгороді. У разі пошкоджень електроенергія може розподілятися альтернативними маршрутами. Однак можливості такого лікування ран є доволі обмеженими. Але що, якщо уявити, що система складається не з кількох надпотужних генеруючих об'єктів, а з великої кількості малих, наприклад, з невеликих сонячних електростанцій. Саме вони можуть стати ключем до енергетичної стабільності для тих, хто живе поруч із Росією. Адже велику кількість малих об'єктів не має сенсу тероризувати ракетами, бо від них залежатиме не така вже й велика кількість споживачів. А ще не буде такого довгого шляху електрики з місця генерації до споживача. Уявіть на даху вашого будинку сонячну станцію або поблизу вітровий парк. Тоді ні пошкодження мережі, ні перебої на великих станціях не зможуть позбавити вас електрики повністю, бо вона виробляється поблизу вас. Енергосистема, де біля кожного споживача є невелика станція, яка може заживити його громаду чи район, до прикладу, називається розподіленою системою. Саме вона є менш вразливішою, і саме таку систему необхідно нам впроваджувати, відбудовуючи енергетику. Наша ситуація, яка склалася в Україні зараз з відключеннями, комфортно виживають як ті, в кого є або генератори, або ті, хто подбали про власне споживання і встановлювали собі сонячні електростанції. Генератор – це супершвидке рішення тут і зараз. Це супер неекологічно. Це дуже гучно і не окуповує. Генератор – актуальне рішення тільки до закінчення війни. А за прогнозами наших експертів з енергетики, війна, проблеми з відключеннями, вони мають закінчитися до кінця весни, і далі ваш генератор просто стоятиме на балансі ОСББ. Це не економічно доцільно. Коли ми говоримо про сонячну електростанцію, це вже довготривала інвестиція у майбутнє. Приблизно за ціною вона буде вартувати так само, як і генератор на цілий під'їзд. Але це ваш вклад в майбутнє. Повномасштабна війна в Україні може стати каталізатором великих змін в структурі енергетики не лише самої України, але й всієї Європи. Адже через постійний газовий шантаж ЄС змушений шукати шляхи відмови від російських енергоносіїв за рахунок підвищення енергоефективності, диверсифікації постачань палива, створення механізму спільної закупівлі газу та прискорення переходу на відновлювані джерела енергії. На жаль, децентралізована енергетична система не може статися з нами завтра чи навіть через рік. Це достатньо довготривалий процес, але діяти
та приймати комплексні рішення у цьому напрямку необхідно вже сьогодні.